Надія Теклюк разом із сином Максимом приїхали до парку Чекмана, щоб подивитись на оновлений монумент «Космос». Мені так подобається поки що, як її реставрували, бо пам'ятаю, яка вона була страшна, загажена, то зараз, наоборот, приїхали подивитися і подобається побачене. Що хотілося б, ну, мабуть, трошки хотілося б додати більше нових деталей. Андрій Черніцький зварює та ремонтує поламані елементи з травня. Наразі залишилось дофарбувати задню частину скульптури «Космічний корабель». Чоловік розповідає, з таким об'єктом працює вперше. Очікував, що я її виконую швидше, але виявилось дуже багато таких гнилих елементів, які треба було усунути, хочеться зробити його якісно. Для того, аби повністю реставрувати монумент, потрібен ще тиждень, каже Андрій Черніцький. От такий початок, ще трохи низ підроблю, обрамлення і поставимо наверх. Реставрувати деякі рухомі частини скульптури «Космонавт» не вдалося. Руки рухатись не будуть, тому що на то треба трошки коштів, закупити редуктора, підшипники. Воно все не діє, воно позакисало, багато вже часу пройшло і було воно при монтажі трохи виконано невірно. На капітальний ремонт залізного монументу із міського бюджету витрачено 115 тисяч гривень. І з початку червня розпочались очисні та зварювальні роботи, які завершились у вересні. Як такої підрядної організації, яка би хотіла взяти за цю роботу, не було. Торік у нас були гроші, ми ту підрядну організацію не знайшли, і цього року вирішили піти іншим шляхом, знайти просто людей, які цю можуть зробити. Справді, такої роботи у нас в місті, окрім покійного Миколи Мазура, ніхто і не робив. Будь-яка заміна деталі, вона складна, будь-яка заварювання, воно також складне, тому що воно рельєфне і воно мало дуже багато пошкоджень, які не були видимі зразу. За словами Василя Новачка, наступного року відбудеться ремонт композиції «Автопарк», що розташована у цьому ж парку. Та додає, планують використати неробочі тутешні атракціони для доповнення композицій скульптора Миколи Мазура. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.